Доброго вечора, наші глядачі спільнобачення. Зараз так коротко вам поясню, що ми зараз стрімимо. Ми зараз знаходимося на нашій кухні спільнобачення. Вже декілька стрімів ви могли бачити. Ми от на тій кріселка садимо своїх гостей, щоб на нашу студію далеко не вести. Поки що на Майдані в нас ще встановлюється намет і відповідно ще на Майдані не маємо куди вести. Так, от близенько біля Майдану можемо на нашій такій законспірованій кухні спільнобачення знімати. От бачите оцю кухню, бачите робочі комп'ютери, бачите наш колектив, який там, тут сидить на кухні. Там треба сміття прибрати. Так. Якщо тут, тут волонтери, які нам допомагають. І от надалі будете бачити оцю гарну красиву плиточку. От, і можливо ми її чимось колись завісимо, але поки що будемо знімати на її фоні наших гостей, яких будемо будити прямо з Майдану і розказувати вам всякі цікаві речі. Так що це все сюжетна лінія. У нас така буде передача, буде називатися кухня спільнобачення. Так як всі колись так обговорювали всю політику на кухні і в радянські часи, і в наші часи. Тобто кухня дуже символічне місце для обговорення. Сакральне місце, так. А ми тепер ведемо стрім прямо з кухні. Прогрес. І от такі от всякі політичні розмови будуть тепер вестися в онлайн-режимі, не тільки так в стінах кухні. Будемо відкривати нашу кухню в світ для всіх. Виїжджати з кухні. Так, порушувати стіни кухні в світ інтернету. Розширяти світ української кухні. Не в плані кулінарному, а в плані сакральному, духовному, те, що відбувається на ній. Ну, багато я вам наговорив тільки що. Отже, до наступних стрімів, папа. Так, щасти.